пока не пускають туди. Можна експерти. Представьте, пожалуйста. Тимчасово виконуючий обов'язки начальника Константинівського відділення поліції, майор поліції Хіврич Віталій Олександрович. Ну, скажіть, що тут відбувається? Десь близько години тому на гарячу лінію 102 кол-центру головного управління Національної поліції в Донецькій області надійшло повідомлення від невстановленої особи щодо можливого замінування третьої школи міста Костянтинівка. В теперішній час евакуйовані діти, учні, евакуйований обслуговий персонал, вчителі. Зараз працює слідча оперативна група, також працюють експерти вибухотехнічної експертизи з долученням поліцейської собаки, яка вміє, може виявляти вибухівку, яка може виявляти пристрої. А скільки евакуїрована, яка пристрої досвідділи? Евакуація була десь приблизно організована все було. Десь протягом 10 хвилин було евакуовано всі люди зі школи. Територія школи має оцеплення, щоб сторонні особи не мали зайти, в разі чого, щоб ніхто не постраждав. Ні учні, ні вчителя, ніхто з людей з даного повідомлення, ніхто не постраждав. Зараз працює поліція. А дзвінок, який надійшов? Дитячий голос був чи дорослий? Це дзвінок надійшов до міста Маріуполя. Зараз я отримую від коментарів. Якщо нас стане щось додатково відоме, ми вас повідомимо пізніше. А скільки по времени от йде на операцію? Нам треба буде обстежити кожне приміщення, кожен кабінет, побутові кабінети. Ну, я думаю, вважаю, десь близько часу ці заходи будуть тривати.